Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. 9 серпня відзначається Міжнародний день корінних народів світу. Його 1994 року встановила Генасамблея ООН задля щорічної солідарності з тими народами, які становлять меншість на своїй батьківщині. Поряд з українцями корінними народами в Україні є кримські татари, караїми та кримчаки. Їхньою історичною батьківщиною є Крим. Наскільки змінилося становище корінних народів Криму через окупацію півострова і повномасштабну війну? Чи залишаються вони там проживати? І яку політику веде Росія щодо корінних народів Криму на окупованому півострові? Про все це сьогодні у нашій програмі. Тема дня. Як пояснює Інститут національної пам'яті України, корінний народ – це не те саме, що національна меншина. В Україні проживає доволі багато національних меншин і лише декілька корінних народів. Щоб бути корінним народом, етнічна спільнота мала сформуватися саме на території України, бути носієм самобутньої мови та культури і не мати власної держави за межами України. Міжнародне право та українське законодавство захищає корінні народи. Йдеться насамперед про збереження та розвиток власної мови, культури і традицій, а також про захист від утисків, примусової асиміляції чи геноциду. Втім, в окупованому Криму представники корінних народів стикаються з протилежною реальністю. І далі сьогодні цю тему ми будемо обговорювати з гостями нашої програми. Першим до нас долучається В'ячеслав Ломброзо, кримчак і заступник голови організації «Фонд дослідження і підтримки корінних народів Криму». Пане В'ячеславе, вітаю вас. Добрий день. Але спершу я ще також зачитаю коротеньку довідку. Кримчаки – це найменший корінний народ, визнаний законодавчо. Вони сповідують ортодоксальний юдаїзм, але мають окремий молитовний ритуал. Водночас вони є тюркомовним народом. Віра – це причина масового знищення кримчаків у Другу світову війну в Криму. Нацисти прирівняли їх до євреїв, і тоді загинули близько 80% кримчаків. І після початку окупації Криму частина цього нечисленного народу вимушено залишила півострів. Пане В'ячеславе, а що наразі відомо про кількість кримчаків, представників вашого народу? Яка частина з них залишається в Криму, яка переїхала на підконтрольну Україні територію, і яка частина, можливо, є вже за кордоном? Дивіться, тут проблема в тому, що ми не маємо офіційних цифр, ми можемо тільки дивитися на те, що ми спостерігаємо, але це не про статистику, ні про дані, це про враження. І я би не оперував би цими цифрами. Якщо ми беремо за основу попередню перепис населення, яка була в 2001 році, там визначено, що на території Автономної Республіки Крим проживало 204 кримчака. Ось. І після проведення, після спроби анексії Росії Криму, після початку окупації, окупаційна влада самостійно там проводила перепис населення. Я б на неї не спирався, тому що ми не визнаємо легітимність російської влади над Автономною Республікою Крим. Разом з тим, очевидно, що сама окупація, як дія постійного порушення прав людини, звичайно, вона сприяла тому, що частина кримчаків вона виїхала з території Криму. І скільки станом на сьогодні там залишилось, ми точно сказати не можемо, але ми точно можемо сказати про те, що там залишилось багато літніх людей. Ми точно можемо казати про те, що там залишився Національний музей кримчаків, там залишилось зареєстроване Кримське культурне республіканське просвітницьке товариство Кримчаков-Кримчахлар і все, що з цим пов'язано. І там залишилось дуже багато будівель, які раніше традиційно використовувалися кримчаками. І проблема основна якраз полягає в тому, що у кримчаків за межами Криму нема такого шматочка землі, де би все нагадувало про їх існування, про їх діяльність їх народів, тобто нема цих традиційних будівель, молільних домів і таке інше. І тому для кримчаків ця окупація, вона трагічна.
А що відомо про тих, хто перебувають на підконтрольній Україні території? Скільки таких представників кримчаків? Приблизно А, хоча б. Так, приблизно ми можемо казати, це приблизно 5 сімей, які ми знайшли, тобто з якими ми постійно тримаємо зв'язок, зокрема і, на жаль, в зв'язку з ракетними обстрілами, а також спілкуємося і узгоджуємо певні дії по нашій кримчацькій діяльності. Ось. Це, звичайно, небагато, ну, і нас самих небагато. Разом з тим, ми стараємося все ж таки налагодити зв'язок і з тими кримчаками, які знаходяться за кордоном, для того, щоб десь посилювати нашу позицію, для того, щоб питати їх думки. Тому що одна із наших цілей – це якраз зробити так, щоб за допомогою України, щоб бути кримчаком стало престижно, і ті молоді люди, які виїхали, можливо, вони зможуть і захочуть повернутися, щоб розбудовувати нашу національну громаду. Окупаційна влада, наскільки я переглядала місцеві ЗМІ і телеграм-канали, вона мало говорить взагалі про представників вашого народу. Що можна сказати от таким от загальним висновком, наскільки кримчаки стикаються так само з переслідуваннями, як і інші корінні народи Криму? Ну, дивіться, станом на сьогодні в нас немає відомості стосовно того, що когось переслідували тільки тому, що він кримчак. Тому би я питання переслідування би поєднав би з питанням взагалі переслідування будь-якої людини, яка хоче щось робити або мислити, принаймні, вільно. На території, яка під окупацією, це неможливо по визначенню. Так? Ось. Але певні наслідки утиску таких прав, навіть якщо ніхто спеціально не переслідує вже по факту, то така превентивне переслідування воно здійснюється, тому що ті кримчаки, які знаходяться там, вони не можуть вільно говорити про те, що, наприклад, є проблеми з поверненням культових споруд кримчаків. Вони не можуть нормально спілкуватися з людьми, які знаходяться з тими ж кримчаками, членами своєї сім'ї, які знаходяться за межами окупованої території. Не можуть це правду сказати. Тобто, якщо зрозуміти про те, що той музей, який знаходиться в Криму, якщо він багато років збирав артефакти від багатьох сімей, а зараз до них немає доступу навіть світова наука або тюркологи, це не тільки про порушення прав, це ще і про те, що є певна проблема з тим, щоб залишити якийсь культурний спадок навіть на цій території. Тобто я би зазначив як переслідування, зокрема, і дії, які направлені на те, що люди не можуть вільно спілкуватися один з одним, зокрема, і про научний обмін. І ми знаємо, як Росія ставиться до культурної спадщини, все, що пов'язане з Україною, якби систематично в Криму знищується. Дякую вам, дякую, що сьогодні змогли долучитися до нашої розмови. В'ячеслав Ломброзо, кримчак і заступник голови організації Фонд дослідження і підтримки корінних народів Криму. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. Наступний корінний народ, про який ми поговоримо, це караїми. Вони споріднені з кримськими татарами, але вирізняються своєю релігією. Вона схожа до іудейської, але все ж інша. Караїми визнають Старий Завіт, але відмовляються від тлумачень Святого Письма та правил, викладених у Талмуді, якими керуються ортодоксальні євреї. Назва караїми перекладається з давньоєврейської як «люди писання». Попри релігійну схожість з євреями, караїми уникнули масового знищення під час Другої світової війни, а за радянської влади караїмські громади значно скоротилися. Крім Криму, караїмські громади були також в Галичі, Луцьку, Мелітополі і Харкові. І зараз більше про цей корінний народ поговоримо з нашим наступним спікером. Це Олександр Дзюба, голова Харківської караїмської релігійної громади. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, яка кількість караїмів на сьогодні проживає в Україні на підконтрольній уряду території, а також на окупованих територіях, хоча б за приблизними підрахунками? Ну, дивіться, тут вам точну цифру ніхто не скаже, бо останній перепис населення України був дуже-дуже давно. Це, якщо я не помиляюся, був 2001 рік. От і з тих пір, ну хто знає, загалом тоді жило 1200 караїмів на території України, включно із Кримом. Так? Більшість, звичайно, в Криму. Ну, я думаю, що кілька сотень людей нині живуть на території поза межами Криму. Я знаю кілька десятків людей, які власне цікавляться караїмською культурою, виходять на зв'язок, беруть участь в якихось заходах, спілкуються в чатах і так далі, і так далі. Ну, кілька десятків. Зрозуміло, що це найбільш активні люди. Якщо там додати до цього числа значну частину тих, кого там це не цікавить, хто там не виходить на зв'язок, кому воно байдуже і так далі, то, я думаю, кілька сотень набереться. А як взагалі російська агресія і окупація вплинули на становище караїмських громад? І тут цікаво, що не лише Крим нас цікавить, так, а що і була ще громада в Мелітополі, а Мелітополь, як ми знаємо, теж в окупації. І що з цими громадами, якщо є якісь відомості? Так, звичайно, ми підтримуємо контакти особливо з тими караїмами, які виїхали з окупованих територій. В Мелітополі там фактично зараз дуже мало кого залишилося. Ми дуже добре спілкуємося з головою Мелітопольської громади, вона нині у Запоріжжі мешкає. Багато хто виїхав в різні міста, хтось за кордон, хтось де-інде виїхав. Але, на жаль, там була дуже хороша громада, там було і ансамбль, там було і курси мови. Власне, життя, можна так би мовити, було ключем в українське життя в Мелітополі. Зараз від цього залишилися лише спогади, відеокадри, фотографії. Члени цієї громади виїхали. Звичайно, що ті місця, які потрапили в окупацію, особливо з початком повномасштабної війни, коли, власне, від багатьох міст і селищ не залишилося там каменя на камені, то там, звичайно, закінчилося караїмське життя. В Криму воно жевріє, так, там діють громади, але те, що стосується Мелітополя, там, на жаль, нема. Всі інші громади, знов-таки, тут по-різному. Ті, які опинилися поруч із зоною бойових дій, як, наприклад, громада Харкова, так, багато членів, ледь не більшість членів також покинули місто, хтось за кордон виїхав, хтось в інші області України, але, тим не менше, певне життя зберігається, так, збираються караїми, збираються по суботах, так, по святах, інколи, там не завжди, але коли дозволяє, скажімо так, обстановка. Але більшість виїхала, на жаль. Що буде після війни, тут Бог знає. Тільки складно так сказати, так, звісно. А щодо Криму ще, можливо, у вас є якісь свідчення про те, що російська окупаційна влада може якось переслідувати представників караїмського народу? Таких відомостей в мене нема, але те, що значно ускладнилося життя громад ще у ті роки, після початку окупації у 2014 році, там виписували штрафи, там припинив вихід журнал, який виходив багато років, він називався «Ізвістя Духовного управління Караїмов», так, в Євпаторії виходив. Він вже не виходить. Зник один з сайтів, там, де, власне, присвячений навіть не актуальним якимось подіям, так, а історії і культурі караїмського народу, який в Криму виходив. Теж, тобто, вони напряму не кажуть, вони там уникають прямих відповідей на прямі запитання, але видно, що не дуже вільно себе почувають, і це очевидно. Точно не сприяють розвитку, так. А вже ж. Дякую вам. Дякую, що сьогодні змогли до нас долучитися. Олександр Дзюба, голова Харківської караїмської релігійної громади, був з нами на зв'язку. Ви слухаєте Радіо Крим Реалії. Кримчани мають право знати.
І найчисельнішим серед 3 корінних народів є кримські татари. Як пише Український інститут національної пам'яті, цей народ пережив завоювання своєї держави Російською імперією наприкінці XVIII століття, переслідування культурної еліти більшовицькою владою і, зрештою, депортацію 1944 року з майже півстолітньою забороною повертатися додому. З початком окупації Криму почалася нова хвиля переслідувань, і, за даними Кримсько-татарського ресурсного центру, всього за роки анексії відомо про 425 політичних в'язнів, 249 із них, тобто більшість, це представники кримсько-татарського народу. І з нами наразі на зв'язку Ахтем Чийгоз, народний депутат України і заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Ахтеме ага, вітаю вас. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Як ви вважаєте, чому Росія, ось як ми попередньо вже трошки розповіли, і в різні часи, і в різних державних формах вдавалася до переслідувань корінного кримсько-татарського народу і навіть до геноциду, оскільки ми знаємо, що депортація, вона визнана офіційно геноцидом? Ну, це історично, щоб залишити Крим без кримських татар, тому що вони не можуть оту їхню скрепу, що Крим – це русський, російський, вони не можуть це довести, тому що є кримські татари, корінний народ. І більш того, я думаю, історично у них є дуже таке побоювання, тому що колись Кримське ханство і русські дань платили. І от у них це на ментальному рівні є така ненависть до нас. А зараз, останні 12 років, як би Росія не намагалася політичні свої проєкти провести по Криму, їм не вдається, тому що є голос корінного народу, кримських татар на весь світ, що Крим – це Україна. І хто б там із яких політиків наших партнерів не намагався там іти на поступки цьому варвару Путіну, вони не можуть ігнорувати міжнародне право. Тобто право корінного народу на визначення своєї території. І ми просто не даємо можливість переписати це міжнародне право в частині того, що Крим – це Україна. Я ще тут хочу нагадати, що Україна кілька років тому ухвалила закон про корінні народи, і президент Росії Путін тоді порівняв його із законами Третього Рейху і назвав навіть зброєю масового ураження, оскільки до переліку корінних народів, на його думку, мали увійти росіяни. Як взагалі Росія використовує ось цю тему корінних народів, на вашу думку? Росіяни, вони на своїй території з корінних народів вже давно їх перетворили на такі фольклорні групи. Ніякого захисту прав корінних народів на території Росії не існує. Взагалі такого поняття, як право на території Росії, його немає. Є імперія, яка сьогодні така бандитська, і для утримування своєї влади вони чинять такий терор по відношенню всіх, абсолютно всіх національних груп, корінних народів, тому що Росія сама – це Московія навколо цього болота. Да? Тому вони знають, що прийде час, коли і Кавказ, і Башкортостан, і Татарстан, і інші вільні народи пред'являть свої права. І це буде відповідати міжнародним нормам. І тому Росія до останнього диха буде намагатись через той терор знищувати взагалі присутність такого права, як право на самовизначення. І тому кримські татари, вони дуже їм невдобні. Тому що, уже мир, як кажуть, не кушають цю біліберду, що русські, де б там не були, вони є корінними. Да? І по Криму це особливо не пройде. І тому вони намагаються фізично або
щоб ми покинули свою територію, свою батьківщину, або сиділи в тюрмах. І чим далі буде Крим окупований, тим більше в лагерях будуть кримські татари. От якраз я вас і вже хотіла запитати, зробили- якщо окупація збережеться ще на якийсь час і буде більш тривалою, чим це загрожує корінним народам Криму? Ми вже проходили це після цього геноциду, коли завдання було знищити взагалі народ як націю, але це не вдалося. Не вдалося, і зараз це інший ще один етап в Російській імперії, щоб нас не було, щоб ми теж залишилися якоюсь там групкою, яка буде представляти фольклорну націю, ні на що не впливати, а інші будуть, хто голос скаже, буде в лагерях. І це, я ще раз підкреслюю, і те, що ми після визволення Криму побачимо, це буде жахливо, тому що ми моніторимо тільки те, що можемо моніторити. А все інше, злодіяння Росії, ми побачимо після того, як Крим визволимо. І це буде жахлива історія. Тому сьогодні ми намагаємось активно ламати оцей сценарій, і в цьому у нас є, скажімо, така підтримка з боку Туреччини. Кожен раз, коли ми з ними зустрічаємось, ми акцентуємо увагу на те, що у Росії росіяни такі методи до нас пристосовують, що це тільки ще один етап геноциду. Тобто Туреччина тут може бути партнером України для захисту корінних народів Криму? Не тільки партнером. Я думаю, що один із таких запобіжників діям Росії в тому плані, щоб вичистити Крим і залишити його без кримських татар, запобіжником є Туреччина. Поки вся Європа розкачувалась, і поки всі з 2014 року намагалися якимсь чином не акцентувати злодіяння Росії по відношенню України на території Криму, Туреччина вже активно в той час не просто заявляла, але і акцентувала увагу вколо долі кримських татар. Ну і, зокрема, як ми пам'ятаємо, і сприяла обміну, і тому, щоб політичні в'язні поверталися з російських тюрем. Дякуємо вам. Дякуємо, що сьогодні змогли до нас долучитися. Ахтем Чийгоз, народний депутат України і заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. В студії для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих нею територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.